на 4 більше, ніж було вчора. Якщо говорити більш детальні, то ці 4 нові людини здалися у Дманівському районі. Зараз там вже 50 осіб, в місті Вознесенську та Вознесенському районі 39 осіб. Місто Миколаїв 10, Первомайськ та Арбузинський район по 5 осіб там і там. Місто Южноукраїнське 1 особа, Радівський район 2 особи, Казанківський та Снігурівський по 1. І ще у нас додався Новоодеський район, там також 1 особа. Тобто виходить 3 людини в Дубнівському та 1 людина в Новоодеському.